Перевірка роботи двигуна в сірому автобусі МАН Ліон Скорость. Тільки що завели. Працює на холостих чудово. Пари світять, все працює. Подивимось, що у нас в салоні. Так. Ну, така гарна панелька. Такі сидіння. Бетова кухня, середні двері, туалет тут є у нас, підсвітка ступеньок, закритий. Це з туалетом, а то кухня, Саша, бачиш? А, да, я бачу. Так, 9 місць. Є кінескоп з кінескопом, що старенький, але працює. Це гарний автобус, в гарному стані.